Вітаю, друзі, вас на своєму каналі, каналі Морослаєв, життя та робота в Чехії. Сьогодні хочу розповісти вам про реалії в Чехії на липень місяць 2022 року. Що відбувається взагалі в Чехії? Як ви знаєте, перша актуальна тема – це біженці. Вже приїхало в Чехію близько 400 тисяч чоловік. Досить багато знайшло роботу тут в Чехії, це близько 100 тисяч людей, і досить багато людей також звертається. Всім стараємось допомогти. Але є і зворотня сторона біженства тих людей, які сюди приїхали в Чехію і досить погано себе поводжують тут в Чехії. Є і такі, і досить багато таких людей, які просто витрачають кошти на алкоголь, на сигарети і так далі, на якісь інші види розваг. Тобто вифукують ці кошти, які їм дає держава, Чехія конкретно. І досить багато людей, а скажу точніше, дітей, підлітків, досить погано себе поводять тут, в Чехії, показуючи зневагу, не знаю, як правильно сказати, до цієї держави, яка їм дала прихисток на даний момент. З чого це все так відбувається, я не можу вам чесно сказати, але дуже вже багато бачу реакцій від чехів. І досить багато ситуацій розповідають самі чехи, де чи в школі, чи на майданчику якомусь. Я особисто знаю ситуацію в нашому місті, як в школі хлопці, українці, почали бити один одного на перерві в школі, і їх просто вигнали зі школи. Тут так не прийнято робити. Я не знаю, хто на це повинен звернути увагу. Звичайно, в першу чергу батьки. І треба трошки розуміти, що ви знаходитесь в чужій країні. Ця країна не буде терпіти ту зневагу, ту поведінку, те нахабство, яке деякі люди робили в Україні. І я вам скажу чесно, це одна із причин, чому ми поїхали з України. Тому що нам не подобалося те, як в школах ведуть себе діти в порівнянні з іншими дітьми. Я не кажу зараз за всіх, але дуже багато таких випадків було. Так що, друзі, це одна із таких реалій, яка зараз не дуже подобається чехам тут. І вони досить погано відносяться до цих ситуацій. Чому ображають їх дітей, чому вони прихистили вас. Я зараз звертаюся до тих людей, які приїхали сюди з України, з війни. Чому ви так себе поводите, я не розумію. І дуже багато також чехів на роботі скаржиться. І якби зараз були такі бойові дії, які були раніше в лютому 22-го року, то, на жаль, ті чехи просто не приймали б людей і не забирали б, не запропонували б те місце тут тим людям, які приїхали сюди як біженці. Друга з реалій те, що з війною піднялися дуже високо ціни, почалася в Чехії інфляція. Я думаю, вже всі розуміють і знають, що таке інфляція. І з цією інфляцією, друзі, досить сильно піднялися ціни на все, буквально на все. І якщо на початку війни ще ціни так плюс-мінус були стримуючі, то зараз вже їх тяжко стримувати. І все пішло вверх просто. Я це бачу навіть по своєму гаманцю, точніше по своїм витратам, що за місяць виросли по тим же витратам мінімум на 3, а то й 4 тисячі корон. Тобто більше вже платимо за продукти,
тому що вони досить високі, і це може підтвердити будь-яка людина, яка живе в Чехії хоча б півроку і бачить, що півроку назад були одні ціни, зараз, на жаль, вже інші ціни. І ця тенденція тільки погіршується, на жаль. Тобто це одна із таких також шалених реалій, яка не скаже, що Чехія – країна для заробітку. Ну, звичайно, багато хто стверджував ще раніше, що в Чехії неможливо заробити якихось коштів. Я з цим не згоден, але зараз так, дуже важко, тяжко, особливо тим людям, які тільки-но приїжджають сюди, в Чехії. Так що така ось ситуація, друзі. Ну а так, в принципі, живемо, працюємо, дивимося тільки вперед. Є трошки сум з цього всього приводу. Пошвидше б закінчилася б вже ця війна, щоб вже нормалізувалося життя у багатьох людей і все стало на свої кола. Якщо є комусь щось додати, то будь ласка, додавайте в коментарях. Буду радий почитати. Ну а ми вже побачимося з вами у наступних випусках. Всім удачі і до зустрічі. Всім пока.